Щойно група Європейської народної партії в парламентській асамблеї Ради Європи прийняла безпрецедентне рішення. Президента ПАРЄ було виключено з тієї групи, яка його рекомендувала на цю посаду. Нагадаю, що в парламентській асамблеї саме подання від групи є підставою для того, щоб особа зайняла цю посаду. Тут є квотний принцип, і кожен наступний президент представляє іншу групу. Так от, враховуючи його поїздку на російському літаку в Сирію, враховуючи його поведінку, коли він неодноразово просто банально обманював асамблею, обіцяючи самостійно подати відставку, але до сих пір цього не зробив, враховуючи, що вже вся асамблея прийняла зміни до регламенту, яким передбачила можливість для імпічменту президента, очевидно, що така особа не мала права залишатись представником групи Європейської народної партії. Рішення було прийнято без тих, хто б голосував проти. Лише двоє осіб утрималися, всі інші члени групи висловилися за те, що Педро Аграмунд не має права бути більше представником групи Європейської народної партії в парламентській асамблеї Ради Європи.